Так, глядачі, доброго дня. Сьогодні починається кузовний ремонт моєї Geely. Geely CK 2008 року випуску. Ремонт починаємо з розборки салону. І так, розборка салону я вже трошки почав. В принципі, розбираємо повністю, знімаємо всі сидіння, знімаємо бокові нижні обшивки. Як можемо бачити, низ виходить в нас ось так. Ось так, ось так. Але щоб це все зняти, нам потрібно зняти сидіння. В даному випадку переднє сидіння знімається, кріпиться на 4 болтах. 2 спереду. Вже ржавчина трошки пішла. 2 спереду, відповідно 2 ззаду. Нічого складного нема, відкручуємо ключик на 13 і в принципі відкручується. Далі йде нижня обшивка. Нижня обшивка, я починав з гвинтів, які закручені від переду до заду. Їх в принципі 4, 7, 8. І центральний, по центру є болт на 14, підключик на 14 для кріплення ремня безпеки. Ось такий у мене знизу вже ржавий. Щоб зняти обшивку центральної консолі, треба відкрутити ще цей болтик. Відкрутив, зняв, в принципі, нічого також складного нема. Що стосується заднього сидіння, заднє сидіння кріпиться в нас, така в мене ржавчина вже повсюду. Кріпиться в нас, спинка кріпиться на 2 гвинтах до завіса. 2 з одної сторони і 2 з другої сторони. Це що стосується спинки, і відповідно на замках з одної і з другої сторони. Це, що стосується спинки, знімається також дуже легко, дуже просто. Нижній диван відкидується допереду на ось таких от завісиках. Так, на таких завісиках з одної і з другої сторони. І просто витягується таким ривковим рухом, відщолкується доверху. Пізніше будемо розбирати середню консоль. Також вже трошки почав, щоб не заважали крісла. Знявши крісла, це робити легше. Значить, відкручуємо таку нашу ячейку, яка є в середній консолі. На 2 гвинтах. Ось ця. І відкручуємо ще по 2 гвинта з кожної сторони на середній консолі. Тут і ось тут. Один і другий. І також є гвинт, я так підозрюю, що у нас всередині в бардачку. Зараз я це все також покажу. Так, відкрутивши ці всі гвинтики, відкручуємо ще 2 гвинтики на самій ручці ручного гальма і знімаємо це все допереду. Секунду. Так, ось так воно виглядає без середньої консолі. Це у нас троси наші ручного гальма. Це у нас його регулювання. Відповідно, провертаючи ось цей гвинт, ми регулюємо натяжку даних тросів. Так, далі розбираємо далі середню консоль, бо планую, чесно кажучи, витягнути даний ковролін, трошки почистити його від багаторічного забруднення. Вже коли буду збирати, я думаю, що він вже має бути чистий. І знімаємо ось ще цю консоль, яка кріпиться, застріляли китайці гвинтиками. Будемо відкручувати. Це в нас знімається догори. Ось так. Якось
Це у нас наш рычаг переключення з чохлом. І знімаємо так звану бороду з другої сторони також. Так, ось так виглядає розібрана наша середня консоль. Це вже все. Далі лишилась сама торпеда. До торпеди я, напевно, лізти не буду. Хай вона стоїть на місці. Туди я не полізу. І я думаю, цього буде достатньо, щоб витягнути ковролін звідси повністю і подивитись вже на саме дно автомобіля. Зараз розберу ще цю сторону. От як ми бачимо, кріплення одне, друге. Так, серединка, так як я і говорив, що треба ремінь відкручувати. І ще одна пластмаса тут і тут. Зараз ми це все знімемо і я вам все покажу. Так, ось так виглядає наш автомобіль без внутрішнього салону, без пластмас. Зараз лишилося ще нам дверки розібрати і зняти ось цю ручку. Ця ручка відкручується в нас, знімається верхній рычаг. Ось так. Так, і оця сама накладна знімається, відкручуючи цю гайку. Так, просто витягується вверх. Вона має ось тут різьбу. Ось тут, яка мене трошки вимахала. Яка закручена в сам рычаг. Тобто треба її притримувати рукою, тоді можна зірвати рычаг, відкрутити його, пізніше вже зняти цю всю радість. Ну і далі для самого транспортування накинемо рычаг на місце. Рычаг, головку рычага. І якось так ми доїдемо до сервісу. Ну, в процесі розбирання виявилась невелика печалька. Я думав, я цей ковролін повністю знімлю. І відчищу на кінець-то. Але, на жаль, мені до цього, напевно, що руки не дійдуть, тому що ось тут є повністю цільна перемичка, яка ховається за цими за цією кулісою. Тобто або відкручувати 4 болта і витягувати. Але крім цього, вона ще ось тут є теж цільна. Тому якби, я знаю, можу відкрутити хіба ось цю консоль, ну подивлюся. Так, ось так виглядає розібраний салон Geely CK, точніше, без середньої консолі, як я і говорив, без боковин порогів. Що у нас твориться під низом, під ковроліном? Я так підозрюю, що тут же були люди до мене. Це вже не є. Напевно, що заводське. Така обезшумка. Чи обезшумка, чи не знаю, як його навіть назвати. Теплоізолятор. Це вже не звідси. Напевно, попередній власник рятувався від чогось. Не знаю, від чого воно рятує. Ось так воно виглядає. В принципі, досить пристойно. Я думаю, буде страшніше. Що у нас ще тут спереду? Все гарно, все чистенько, все гарненько. Я думаю, буде страшніше. Так, це у нас пасажирська сторона.
А от водійська сторона трошки, напевно, буде гірше. З водійської сторони бачу тут трошки корозії. Оп. Що це у нас? Так, мушу перервати. Так, з водійської сторони маємо ззаду трошки. Ржавчина пішла. Це, я думаю, не проблема. Це підчиститься. Дир вроді не видно. Це у нас така сама гідроізоляція. Сюди хтось впакував. Ну, а це, напевно, що заводський коврик. Ось такої товщини він у нас де. Тобто такий досить пристойний заводський коврик. Досить гарно він тут покладений. Врізаний і досить пристойної товщини. Так, що в нас під ногами водія? Під ногами водія знов та сама радість. Напевно, будемо ми це все викидувати. А тут вже стоїть отака вата. І вата з водою. Тобто тут присутній конденсат. Конденсат або десь у нас щось підтікає. Ну нічого, будемо сушити. Саме головне, що ржавчини, як такої, аж сильної не видно. Це вже мене тішить. Я думав, буде гірше. Ну, все-таки вирішив знімати я ковролін. Ковролін мене не пускала. Отут перемичка самого ковроліну, неохота мені було його різати. Відповідно, що робимо? Відкручуємо тут два вінтика. Які кріпить кронштейн панелі. І отут один і другий вінтик, які кріплять нижні два кронштейна отакого плану. Відповідно, це в нас дасть витягнути ковролін з-під нього. І так само відкрутимо 4 вінтика кріплення куліси. І з-під нього також витягнемо ковролін. Ну, спереду ковролін я витягнув. Так як я казав, відкрутив один кронштейн, відкрутив кулісу. Але тут у нас ще одна цяцька. Треба відкрутити ще трос ручника, тому що також під ним є ковролін, різати мені його трошки неохота. Так, і щоб його звідси витягнути, нам потрібно відкрутити ось це регулювання. І тоді у нас вийде назовні цей кінцевик тросів разом з штирем регулювання. Тоді можна буде спокійно витягнути ковролін. Розбираємо задні двері. Задні двері у нас тримаються тут. На тій пластині є заглушка, під заглушкою є один гвинтик. Тут один гвинтик, також під заглушкою. І внизу два гвинтика на задніх дверях. Пізніше відкручуємо кнопку закривання дверей і решта у нас сидить на защолках. Відповідно, ривком зриваємо саму нашу дверну карту з защолок. Зняли дверну карту з защолок, від'єднали лампочку, яка йде на відкривання дверей, освітлення, і склопідйомник. Кнопку витягнули і все, дверна карта знята. Так, ось так виглядає наш салончик. Розібраний. Все розібрано, все розкладено. Наш багажник. Ну, тут, в принципі, першу дирочку вже знайшов під ногами пасажира заднього. Ось так це все виглядає. Ну що,
будемо їхати до майстра.